живемо без вихідних і свят. Такого принципу нині дотримується певна кількість людей. Якщо кілька років тому у великі релігійні та інші свята на ринках чи біля них не можна було нічого придбати, то тепер навіть у Різдво можна купити з рук молоко, сир чи яблука. Звісно, якби не було попиту, меншою була б, можливо, і пропозиція. Але покупці, незважаючи на визначні дати, роблять покупки. На всій території Івано-Франківської області в неділю та святкові дні збираються заборонити роботу ринків. Таке рішення прийняла Івано-Франківська обласна рада під час останньої сесії. До обласної ради неодноразово зверталися громадські організації, представники духовенства та громадяни із пропозицією заборонити роботу ринків по неділях та у святкові дні, повідомив заступник голови обласної ради Остап Дзеса, який доповідав із цього питання на сесії. У зв'язку із цим Івано-Франківська обласна рада вирішила рекомендувати обласній державній адміністрації, сільським, селищним, міським радам та їхнім виконавчим комітетам, районним радам, районним державним адміністраціям розглянути питання врегулювання роботи ринків у недільні та святкові дні. Ми ж поцікавилися у коломиян, що вони думають про торгівлю у святкові дні. Та люди теж хочуть відпочити, говорять сюди, говорять туди, ні? Вихідне мати. Я думаю, що треба, щоб люди відпочивали. А ви робите якісь покупки на вихідні? Так, переважно в суботу. Як ви будете їх здійснювати, щоб базар буде закритий? Ну, в п'ятницях є, четвер. Я як на пенсії, в будь-який час собі можу піти, заготовити. Я вважаю, що можливо і треба, тому що люди, які там торгують, теж хочуть віддихнути і посвяткувати. Що, ну, в принципі, так як у нас заведено, що переважно люди наперед готові до свят, наперед скуповуються, що я думаю, що, напевно, може і треба. Наприклад, свої покупки, якщо там планую, то я переважно планую так серед тижнів. Треба. Чому? Чому? Треба. Треба, треба, бо тут людей багато. В неділю, напевно, ні. А чому? Неділю треба до церкви ходити. Зараз все погоні за грішми. Людям важко вижити. І вони йдуть і працюють. Я думаю, що ми не мали працювати в вихідні дні. Вихідний день, як каже Святе Письмо. 6 днів працює, 7 відпочивай. Так що я думаю, якщо це християни, які вони дотримуються заповідей Божих, вони повинні відпочивати, йти трошки, йти Бога відвідати. Це моя така думка, але кожен собі має свій вибір. Ні. На свято? Ні. Ну, то, що навіть відпочивають, не до церкви більше ходять, а не торгувати. То, неділя для того, щоб ходити в церкву, молитися, щоб були діти, здорові внуки, і таке, я так вважаю. Але багато людей працює і може тільки на вихідних. Ну, субота тоді вихідна, постійно всіх є. Звичайно, що можна в суботу. Моя думка, як керуючий думає. Я думаю, що так, свято є свято. Хай працює. А ви особисто купуєте щось на вихідні? Ні. Переважно ні. Це взагалі вихідний, і людям потрібно час від часу все-таки віддихати. Тому, думаю, один день, тобто неділя обов'язково повинна бути вихідною у усіх людей. Я не знаю. Я думаю, що, напевно, ні. Чому? Тому що свято – це є неділя, щоб йти до церкви, віддати цей день Богові. Та ось 6 днів працюю, 7 віддай Богові. Можливо, є такі люди, які працюють протягом тижня до пізньої години, що є, не можуть вони зробити ці закупки і, певно, йдуть у неділю. Тож у мене чоловік цілий тиждень працює, а в вихідні має можливість поїхати на базар. Треба відкривати, йти до церкви, треба молити Богу. Бог нам допомагав, щастя, здоров'я дав всім. Мабуть, треба. Тому що людям треба відпочити. Їхній заробіток, я знаю, я вірю, зараз всім важко. Людям потрібно заробляти і жити. Повинні працювати. А тому що люди вихідні якраз ходять, віддихають, і туди на базар зайдуть, купять, що їм треба. Ну, вихідні, напевно, не мають працювати, звичайно, що. Я думаю, що вихідний є вихідний, саме краще то. Ну, мав би бути вихідний. Ну, то чого ж багато людей? Допустимо, можна зробити понеділок вихідний. От, наприклад, в Чернівцях, в Калинівському, там, значить, понеділок вихідний. Зробити тут, наприклад, один вихідний день. Для того. Добре. Тому що, так, да, ну, я, власне, така думка. От. Я вважаю, що цілий світ в неділю має йти до церкви помолитися, а тоді один день якийсь можна все-таки використати для того, щоб всі люди мали відпочинок.
Так вважаю. На початку 90-х на ринки вийшли чимало людей, які втратили роботу через відсутність стабільності у державі. Продавці із, наприклад, вищою педагогічною чи медичною освітою соромилися, але таким чином заробляли гроші. Тепер уже ніхто нічого не соромиться і місце на ринку знайти важко. Такий спосіб заробляння грошей набуває популярності. Але от чи торгувати у вихідні і свята – це справа кожного, зокрема. Головне, щоб вона не свідчила про нашу бездуховність.